20.30 на студійному годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський. Далі у випуску розповімо про найголовніші події п'ятниці 9 серпня, зокрема про таке. У Львівській мерії розпочали підготовчі роботи до ремонту великої сесійної зали. Ми б хотіли відновити історичне розміщення сесійної зали, плюс так само встановити можливість розміщення півколом місць для депутатів. У комунальному підприємстві «Лев» відкрили стоматологічний кабінет для тварин. Ми маємо ультразвуковий сканер, яким знімаються тверді зубні відкладення. Також є портативна стоматологічна установка з мікромотором, що дає нам змогу використовувати її в стоматологічній хірургії. Німецькі і українські учні-каменярі відреставрували сходи, які ведуть до церкви Марії Сніжної. Ми спочатку оглянули об'єкт і місце роботи, підготували поверхні для того, щоб виготовлені елементи встановлювати потім. У Львівській мерії розпочали підготовчі роботи для ремонту великої сесійної зали. Про це повідомив начальник управління секретаріат ради Юрій Лукашевський. За його словами, всі меблі мають перевезти у Шевченківську районну адміністрацію, де й будуть відбуватися сесії міської ради до завершення ремонту великої сесійної зали. Це велика сесійна зала Львівської міської ради. Всі меблі звідси мають перевезти у Шевченківську районну адміністрацію. Після цього тут розпочнуть ремонтні роботи. Валерій Веремчук є депутатом міської ради із 2006 року. Він каже, що з цього часу сесійна зала не змінилася. Засідання бувають і по 10 годин. Це і буває і довше сесійне засідання, у нас дуже багато питань порядку денного. Дійсно, система кондиціонування вже не справляється часто, так само є проблеми і в зимовий період. Тому однозначно системи функціонування сесійної зали для таких в таких умовах роботи, вони потребують оновлення. Я не переживаю за свій комфорт і за комфорт своїх колег чи міського голови. Мені важливо, що після реконструкції, після реставрації, ремонту ця зала виконувала функцію ту, аби сюди зголошувалися чим більше наших професійних середовищ, науковці, освітяни, мистецтвознавці. Ось так виглядала сесійна зала на початку ХХ століття. За словами начальника управління секретаріат ради Юрія Лукашевського, за проектом нова сесійна зала виглядатиме ось так. І вона буде схожою із цією залою, яка була на початку ХХ століття. Також Юрій Лукашевський розповідає, що планують зробити. Реставрація вікон, це є так само заміна підлоги і облаштування інженерії для того, щоб можна було зробити і належне опалення, охолодження приміщення і, звичайно, вентиляцію. Ми би хотіли відновити історичне розміщення сесійної зали, плюс так само встановити можливість розміщення півколом місць для депутатів, відповідно для того, щоб вони могли, ведучи свої дискусії, дебати, дивитися один одному в обличчя. За словами директорки міського департаменту адміністративних послуг Валентини Бартошик, ремонт мають розпочати у другій половині серпня. Також в мерії зараз обирають, хто буде робити ремонтні роботи в сесійній залі, але місто ще не виділило грошей на нові меблі. Якщо ми говоримо про систему кондиціонування і опалення, яка має бути тут в сесійній залі, вартість самої системи близько 3 мільйони 781 тисячі гривень. Вартість будівельних робіт, пропозиції є дві. Одна пропозиція 6 мільйонів 350 тисяч, якщо не помиляюсь, друга близько 7 мільйонів. Тобто зараз якраз вивчаються ці дві пропозиції. За словами Валентини Бартошик, ремонт триватиме впродовж 6 місяців. Під час ремонту сесії будуть відбуватися у Шевченківській районній адміністрації, що на вулиці Липинського, 11. Ірина Ферен, Роман Гудь. Новини на Суспільному. Львів. У патрульній поліції Львівщини бракує 177 поліцейських. Як повідомив начальник управління моніторингу Володимир Струк, за цей рік зі служби звільнився 61 працівник. Нагадаю, патрульна поліція у Львові почала працювати 23 серпня 2015 року. Тоді присягу склали 400 поліцейських. Про роботу патрульних наші кореспонденти розпитали у колишнього поліцейського та поліцейського, який працює зараз. Це наш службовий планшет, на який нам приходять завдання. Можу вам показати газовий балон сльозогінний. Мова
палиця. З таким спорядженням на патрулювання четвертий рік поспіль виїжджає Ярослав Яремчак. Стати поліцейським – спонтанне рішення. Коли чоловік почув про реформу, демобілізувався. Про службу патрульного розповідає. Мене мотивує робити якісь розкриття. Тобто це, можливо, можуть бути грабежі чи крадіжки, особи в розшуку. Мені більше це подобається, мене це виходить. Не все буде так, як в фільмах про копів, але нічого складного насправді немає. Той головне вірити в себе, робити свою роботу. Загалом графік 12 годин – це складається з двохденних змін, потім два дні ми маємо вихідних і так само 12 годин – це дві нічні зміни. А це Іван Повх. У травні він розпочав вивчати мову жестів для патрульних. У цій роботі такі навички йому не знадобились. Місяць тому, після 4 років служби, поліцейську форму Іван Повх змінив на цивільний одяг. Зараз він працює в IT-сфері. Великий мінус – це незахищеність, напевно, поліцейського перед судом, перед всіма взагалі там інстанціями. Примусові варіанти, там штрафи, затримання і так далі. І тому воно все в принципі впливає на поліцейського. От і це досить є важко. По-друге, ну знову ж таки, заробітна плата, то люди постійно сходять змучені і теж впливає на поліцейського. Від початку цього року звільнився 61 патрульний. У 2017 році створили комісію, яка відбирає майбутніх патрульних поліцейських. На початку роботи комісії приходили 20 кандидатів на посаду патрульного. За 2 роки кількість охочих зменшилась. Зараз в середньому це 2-3 людей. Була в нас одна співбесіда, на яку прийшла одна людина. Заробітна плата, яку отримує поліцейський, це 10-12 тисяч, вона для такої роботи не конкурентно спроможна. Тому що це є ризик для життя, це є постійна загроза моральному і фізичному здоров'ю. Алгоритми от притягнення до відповідальності настільки складні, незрозумілі, що вони дають більше шансів правопорушнику уникнути відповідальності, ніж поліцейському притягнути його до відповідальності. Сьогодні у патрульній поліції працює 1031 працівник, але для патрулювання людей недостатньо. Тут планують збільшити кількість особового складу. Наразі є 177 відкритих вакансій. Потрібно бути фізично здоровим, раз, саме основне. Потрібно мати 21 рік. Мати бажання подавати документи на нашу офіційну сторінку і проходити етапи відбору. Починається з документів, відповідні документи, потім фізпідготовка, ВЛК проходять. Психологічна підготовка і завершальним етапом є набору цієї співбесіди. Такі набори у патрульну поліцію традиційно проводять у 2017 року. Нагадаю, патрульна поліція у Львові запрацювала 23 серпня 2015 року. Тоді присягу склали 400 патрульних. Лілія Гончарук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. У комунальному підприємстві «Лев», що на вулиці Промисловій, 56, відкрили першу в Україні комунальну стоматологічну клініку для тварин. Там лікуватимуть котів та собак. Ветеринарна клініка має рентген, пристрої для хірургії та чищення і пломбування зубів. Більше дивіться далі. У ветеринарній поліклініці комунального підприємства «Лев» стоматологічний кабінет облаштували у окремій кімнаті. Тут упродовж місяця тварин приймали у тестовому режимі. Сьогодні пацієнт стоматолога – дворічний Кузя із Ужгорода. У нас нема таких послуг стоматологічних для собак. Тут працює мій похресний. Ми завчасно записались і приїхали. У нього із-за того, що він їсть лише корм, образується нальот. Зубний камінь, бо не виробляється цей желудочний сік і не знімає камінь у природі. Спершу собаку оглядають у кімнаті терапії. Триває таке обстеження до 30 хвилин. Після цього собаці дають наркоз. Далі пацієнт потрапляє ось у цей кабінет. Тут є 7 приладів, за допомогою яких можна чистити, лікувати та видаляти зуби тварині. Ми маємо ультразвуковий сканер, яким знімаються тверді зубні відкладення. Також є портативна стоматологічна установка з мікромотором, що дає нам змогу використовувати її в стоматологічній хірургії. І також для зняття м'яких зубних відкладень. Маємо інгаляційну анестезію, яка дозволяє нам працювати з пацієнтами старшого віку, а також молодими. Зараз ми будемо чистити зуби, після чого ми поліруємо емаль, для того, щоб
запобігти відкладання зубного каменю на довший період. За словами стоматолога Василя Захарчука, зуби тваринам потрібно чистити, як і людям. Проблема зубів і взагалі ротової порожнини – це є проблема цілого організму. Так? Тобто через запалені ясна токсини, які виробляють бактерії, попадають в кров, вражають печінку, серце, нирки. В котів 80% ниркової недостатності, ну, це по суті дуже важка для них хвороба, виникають власне через запалення зубів. Директорка комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак каже, такий кабінет облаштували за власні гроші. Для цього додатково закупили частину стоматологічного обладнання та лампу. Практично у всіх клініках ветеринарних нашої країни немає окремого стоматологічного ветеринарного кабінету, і завжди люди тісняться в одній хірургії. Ми зрозуміли, що це доволі незручно, незручно пацієнту, незручно лікарям. Відповідно, обладнали окреме приміщення, де виключно лікар-стоматолог буде приймати пацієнтів. У новому стоматологічному кабінеті комунального підприємства «Лев» планують щодня лікувати до 3 тварин. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Елементи сходів, які ведуть до церкви Марії Сніжної на площі князя Ярослава Осьмомисла, відремонтували німецькі і українські учні-каменярі. Зробили це в межах і за гроші міжнародного проекту, який заснував німецький фонд Ебергарда Щока. Тривали роботи впродовж 2 тижнів і завершились сьогодні, 9 серпня. Про результат міжнародного проекту – далі в сюжеті. Ось ці кам'яні плити, які є частиною сходів, виготовляли, а потім встановили учасники міжнародної програми каменярів. Учень з Німеччини, який зараз навчається на 2-му курсі ремісничого училища, Леонард Райф розповідає, як усе відбувалося. Ми спочатку оглянули об'єкт і місце роботи, підготували поверхні для того, щоб виготовлені елементи встановлювати потім. Далі ми зробили проект самих накривних плит, потім ми самі їх виготовили і потім встановили ці елементи. Німецький каменяр Сергій Ізберг розповідає, над одним елементом працював 2-3 дні. Усе робив вручну. Все виготовлялося вручну. Виготовляти вручну ми навчаємося у першу чергу. Ми виготовляли базову основу вручну, виготовляли профілювання для того, щоб вода стікала. Ідея полягає в тому, щоб історичні елементи виготовляти руками. Маємо фахового керівника проекту, і оскільки ми не бачили, як виглядали ці плити раніше, ми орієнтувалися на класицизм. І на основі історичного архітектурного стилю класицизм ми обирали форму, яка могла би тут бути. Керівником проекту є скульптор з Німеччини Дірк Брюгеман Булгаков. Реставратор розповідає про особливості виготовлення ось цих плит. По-перше, треба було обрати правильне оформлення, яке відповідає історичній епосі. Незважаючи на те, що самі ці сходи не відносяться до історичних пам'яток, які охороняються законодавством, але в комплексі з церквою Марії Сніжної і площею, вони складають таке об'єднання, яке для центру міста є дуже важливим. Треба було обрати відповідний профіль, зробити спеціальні крапельники, щоб по них стікала дощова вода, щоб навищився елемент. Важливо, щоб фактура була такою, якою вона була у Львові в старі часи. Оскільки стовпи виготовлені з вапняку, то і плити теж зробили з цього матеріалу. Цьогорічна практика в межах проекту тривала 2 тижні. Виготовляли елементи, які зараз встановлено на комплексі сходів біля церкви Марії Сніжної. І ця практика тривала за участі учнів-каменярів із 3 міст Німеччини і також студентів Львівського коледжу імені Івана Труша, а також студентів-реставраторів Львівської політехніки. Над реставрацією постаментів на сходах працювали 6 німецьких учнів-каменярів і 7 українських. Профінансував усі роботи і навчання скульпторів фонд Ебергарда Щока. Ольга Дейнека, Роман Гудь. Новини на Суспільному. Львів. Завтра у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж, що на Хмельниччині, стартує фестиваль «Епоха героїв». Триватиме він упродовж 2 днів. Для туристів готують 20 локацій для дітей і дорослих. Приїдуть туди і народні майстри зі Львова. Там продаватимуть власноруч зроблені музичні інструменти, амулети та жіночі прикраси. На території фестивалю також буде і містечко для стрільби із лука та наметовий табір. Співорганізатор фестивалю Юрій Дацин розповів, що за 2 дні у фортеці очікують близько 10 000 туристів. В нас програма прописана буквально по секундах. В нас не буде незручних пауз, в нас не буде моментів, коли людям, туристам немає чого робити. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Зустрінемось із вами завтра о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.